Уявімо собі такий, знаєш, надпотужний суперкомп'ютер. Ага, машину з якимось просто неймовірним потенціалом. Саме так. Це комп'ютер, архітектура якого здатна обчислювати орбіти далеких екзопланет, або там розгадувати найскладніші таємниці квантової механіки. Ну або керувати інфраструктурою цілих мегаполісів. Процесор працює, кулери ледь чутно гудуть, енергія пульсує. От-от. І здавалося б, така машина мала б безперервно змінювати хід історії, видавати одне геніальне рішення за іншим. Але є одна фундаментальна проблема. Так, цей суперкомп'ютер використовує заледва 1% своєї обчислювальної потужності для цих грандіозних завдань, а решту 99% своєї батареї І оперативної пам'яті, до речі. він витрачає просто на те, щоб підтримувати роботу яскравої, метушливої, але абсолютно безглуздої заставки на екрані. Заставки, яка постійно вимагає якихось оновлень, генерує спливаючі вікна. І візуальні ефекти, які повністю блокують процесору доступ до його справжніх глибинних функцій. І згідно з матеріалами нашого сьогоднішнього детального розбору, ця яскрава заставка – це наше з вами повсякденне людське життя. 100%. Безкінечний скролінг соціальних мереж, обслуговування базових біологічних потреб, гонитва за якимось примарним статусом. І постійне перетравлювання інформаційного шуму. Саме про це ми сьогодні і поговоримо. У цьому глибокому зануренні ми розглядаємо неймовірно щільний, такий радикальний, футурологічний та філософський маніфест із відео під назвою «Цивілізаційна трансформація, що покликана зробити людство досконалим». Назва вже звучить амбітно. Дуже. Наша місія сьогодні – неупереджено розібрати цю концепцію на гвинтики. Зрозуміти взагалі, як автор конструює свою логіку, і подивитися на цю дорожню карту переходу від біологічної істоти до безсмертного, космічного метарозуму. Важливо зазначити, що всі ці ідеї – це суто позиція автора маніфесту. Так, ми розглядаємо це виключно як об'єкт для інтелектуального аналізу. Цей матеріал справді вимагає, серйозного препарування. Автор намагається синтезувати античний герметизм, філософію гностицизму. А ще амбітні ідеї космістів минулого століття. І найсучасніші відкриття нейробіології туди ж. Абсолютно. Усе це збирається в такий єдиний ідеологічний конструкт, який, буквально кидає виклик усьому, до чого звикла наша цивілізація. І стартова точка тут базується на відомій тезі Фрідріха Ніцше. Тій самій, де людина – це канат, натягнутий між твариною і надлюдиною. Тобто людина розглядається виключно як міст, просто як перехідний етап. А не як вінець еволюції, до чого ми всі так звикли. Саме так. Ми ж звикли вважати себе фінальним продуктом природи. А тут пропонується подивитися на сучасне людство як на таку собі заготовку. Ніби ми зупинилися десь на півдорозі, оглушені оцим інформаційним шумом, засліплені матеріальними благами. І перетворилися на сиріт Всесвіту. Забули про своє космічне призначення? Суспільство зараз, згідно з текстом, перебуває у стані такої глибокої когнітивної стагнації. Людині пропонується лише один маршрут – від утроби до могили. Залишаючи після себе лише слід зі спожитих товарів та послуг. Звучить депресивно, але щоб вирватися з цього циклу, маніфест пропонує нову форму устрою. Теотехнократію. Так, теотехнократія. Слово звучить дещо загрозливо, згоден. Викликає одразу асоціації з якимись антиутопіями. Де суспільством керують безжальні машини або фанатичні жарці. От-от. Але автор категорично відмежовується від політичної диктатури. У цій системі координат Тео не має взагалі нічого спільного з релігійним божеством. Ага. Тобто це не про релігію в класичному розумінні. Зовсім ні. Це концепція вищого впорядковуючого розуму, такий граничний рівень пізнання. Відповідно, техно – це досконалі інструменти, які дозволяють цьому розуму трансформувати матерію. Бінго. Таким чином, теотехнократія – це стан цивілізації, де влада належить самому вектору космічної еволюції. Рішення ухвалюється на основі синтезу цього вищого знання та досконалої технології. А не під впливом наших емоцій, економічних криз чи настроїв натовпу. Саме так. Але щоб зрозуміти, чому ми досі не досягли цієї теотехнократії, треба поглянути на внутрішні кайдани. Автор називає їх архонтами.
Слухай, якщо еволюція в цій парадигмі є таким жорстким, невблаганним вектором, який вимагає від нас стати досконалими, виникає логічне питання. Ну от щодо нашої повсякденності, чи означає це, що всі ці наші звичайні, теплі людські моменти, радість від зустрічі з друзями, задоволення від смачної вечері або навіть закоханість розглядаються автором як помилка, як якийсь програмний збій? У межах цієї філософії, безперечно. Будь-яка біологічна чи соціальна обумовленість розглядається як пастка. Як система кайданів. Так, що тримає нашу свідомість у заручниках. І щоб осягнути механіку цього ув'язнення, автор якраз і звертається до концепції архонтів. У стародавніх гностичних текстах архонти описувалися як демонічні правителі матеріального світу, правильно? Угу. Сутності, які живляться людськими емоціями і не дають душам прокинутися. Але маніфест робить дуже цікавий інтелектуальний трюк. Так, він знімає з цих сутностей увесь містичний наліт. Точно. І перекладає їх на мову сучасної науки. Це взагалі один із найцікавіших моментів джерела. Демони – це не якісь там рогаті істоти з потойбіччя. Це наші власні гормони та нейромедіатори. Дофамін, кортизол, серотонін. Ого! Тобто автор буквально стверджує, що сучасна людина є просто біохімічною маріонеткою. Логіка тут дуже струнка. Якщо свідомість не контролює свої реакції, вона перетворюється на звичайнісінький гучномовець для ендокринної системи. Візьмемо дофамін. Еволюція ж створила його, щоб заохочувати нас до пошуку їжі та розмноження. Так, але сьогодні цей механізм просто хакнутий. Соціальні мережі, фастфуд – усе це змушує мозок нескінченно гнатися за миттєвими порожніми задоволеннями. А кортизол, він же мав би рятувати нас від хижаків. А тепер тримає людей в постійному стресі через дедлайни або безкінечні новини. Занурює у тваринний страх і паралізує здатність мислити стратегічно. І є ще серотонін, який змушує нас брати участь у виснажливих іграх за соціальний статус. Так, змушує нас купувати речі, які нам не потрібні, щоб вразити людей, які взагалі не мають значення. Знаєш, і це ж лише базовий біологічний рівень цієї в'язниці. Така собі операційна система, написана сліпою еволюцією. А поверх неї встановлено ще один рівень. Зовнішнє програмування. Точно, батьківські очікування, шкільна система, корпоративна культура, нав'язаний патріотизм та всі ці медійні стандарти краси. Це ж буквально формує наше уявлення про те, що таке успіх, обмежуючи наш горизонт планування покупкою нерухомості чи там кар'єрним зростанням. І цей інформаційний шум глушить будь-які спроби вийти за межі заданого алгоритму. Людина стає просто пасивним об'єктом. Вона народжується з уже прописаним сценарієм, її реакції передбачувані, її бажання сконструйовані маркетологами. Вона не є автором свого життя, хоча гормони дають їй ілюзію власного вибору. Якщо біологія та соціум є в'язницею, виникає питання, де тоді ключ від неї? Автор маніфесту знаходить його в переосмисленні стародавніх духовних традицій. Вимальовується цікавий образ. Такий собі сучасний гностик, який суттєво відрізняється від стереотипного відлюдника в печері. Так, це зовсім інший типаж. Це скоріше такий хакер реальності. От як Нео з «Матриці», який має отримати root-доступ, тобто права адміністратора, до власної гормональної та соціально-операційної системи. Гарна метафора. Але цей злам системи не відбувається якось магічно. Потрібна дуже жорстка внутрішня архітектура трансформації. І маніфест пропонує дорожню карту з 3 етапів пробудження, використовуючи переосмислені концепти – герметизм, євангелія та гностицизм. Саме так. Знаєш, відверто кажучи, стикаючись із цією частиною тексту, у мене виник певний когнітивний дисонанс. Розумію, чому? Ну, дивись. З одного боку, автор жорстко і просто безкомпромісно атакує будь-яку релігійність. Він називає традиційні вірування опіумом, інструментом контролю, критикує сліпу віру, а з іншого боку він присвячує цілі розділи аналізу Євангелія та постаті Ісуса. Так, це звучить як протиріччя. То чи не намагається цей маніфест побудувати нову, технократичну релігію під маскою радикальної науки? Цей парадокс зникає, якщо зрозуміти методологію автора. Він повністю відкидає будь-яке буквальне чи там містичне прочитання цих текстів. Тобто для нього релігія – це форма, яка спотворила зміст. Абсолютно. Він пропонує суто психоаналітичне та навіть інженерне трактування.
Це не священні писання, а зашифровані мануали з нейропластичності. О, тобто такі собі стародавні карти екзистенціальної терапії. Так, які описують етапи деконструкції особистості. Давай подивимося на перший етап – герметизм. Людина раптом відчуває абсолютно штучність свого оточення. І тоді відбувається діалог із поймандром, метафоричним вищим внутрішнім розумом. Точно. Суть цього етапу – випрацювати навичку когнітивної дистанції. Тобто, коли відбувається викид кортизолу і накочується паніка, Тренована свідомість фіксує це не як кінець світу, а просто як системне сповіщення. Увага! Зміна хімічного балансу. розум вчиться спостерігати за тілом як за механізмом. Знаєш, у тексті є дуже яскравий образ – сходження душі через 7 сфер планет. Так, традиційно це сприймається як подорож після фізичної смерті, але тут пропонується зовсім інший кут. Це мапа трансформації тут і зараз. Наприклад, проходження сфери Венери означає свідому відмову від хтивості і залежності від задоволень. А проходження сфери Марса – це деактивація гніву та агресії. Вади скидаються ніби непотрібні модулі програми. Ця контрольована деконструкція підводить нас до другого етапу – Євангелія. І тут фігура Христа постає не як зовнішній рятівник, а як архетип найвищої еволюції свідомості – модель ідеально інтегрованого «я». У цій оптиці Ісус – це такий собі бунтар-інтелектуал, бездоганний системний адміністратор. Який зламав матрицю умовностей, приніс вогонь розуму, як Прометей. Щоб люди зруйнували храми невігластва і стали рівними богам. Але найцікавіше – це трактування розп'яття. Це не історія про фізичну жертву за гріхи, так. Це метафора свідомого, надзвичайно болісного розпаду старої особистості. Хірургічне видалення хибного его. Руйнування старих нейронних зв'язків, щоб на їхньому місці могла народитися нова свідомість. І тільки після цієї символічної смерті можливий перехід до третього етапу. До гностицизму. Так, це точка радикального відчуження і розпізнавання хибної реальності. Свідомість більше не ототожнює себе із соціальними ролями. Людина стає суверенним суб'єктом. Звучить так, ніби ми маємо перетворитися на досконалі комп'ютери. І тут логічно було б подумати, чудово, ми усвідомили свою недосконалість, але ж ми зараз розробляємо штучний інтелект. О, і тут ми підходимо до головної пастки 21-го століття. Чому просто не почекати, поки шиї стане достатньо розумним, і не перекласти всі ці складні завдання на нього? Нехай він лікує хвороби, зупиняє війни. Маніфест б'є по цій ідеї з усією силою. Сподівання на шиї сприймаються як форма глобального інфантилізму. Ніби ми хочемо назавжди залишитися в колисці, чекаючи, що робот-поводир нас врятує. Критика тут спирається на залізну логіку. Хто створює цей ший? Недосконале людство. Яке досі не подолало власних вад, жадоби до влади, страхів. Системи тренуються на даних, які генерує це суспільство. Тому шиї не стане добрим богом. Він стане просто квінтесенцією вселюдських пороків. Автор називає це втіленням ангра-майнью. Так, древнього принципу хаосу. Тому делегування відповідальності машині – це самогубство. Людина має сама стати досконалою. А нейроінтерфейси чи імпланти мають бути лише інструментами, що розширюють можливості нашого мозку. Точно. Підпорядковуючись нашій очищеній волі. І щоб підготувати свій мозок до цього, маніфест пропонує практику суперраціоналізму. І тут треба пояснити. Це не та популярна усвідомленість, де ви дихаєте животом і слухаєте пташок. Зовсім ні. Суперраціоналізм – це жорстока, безжальна оптимізація кожної секунди і кожного ресурсу мозку. Як приклад наводиться рутина приготування їжі. Слухай, це взагалі дуже радикально. Це чудово ілюструє підхід. Розрахунок такий. Якщо витрачати на закупівлю продуктів, приготування та їжу 2 зайві години на день, То за рік набігає 28 діб. Майже місяць чистого часу просто змивається в каналізацію. автор розглядає це як злочинне марнотратство. Згідно з цією логікою, їжа має бути зведена виключно до її базової функції забезпечення організму паливом. А зекономлені 28 діб мають бути інвестовані у вивчення наук чи саморозвиток. Так, звучить екстремально, але логічно. Логічно, але інший приклад викликає в мене набагато сильніший внутрішній опір. Це ставлення до сентиментальності. А, приклади з вуличним котом. Так,
Маніфест нещадно критикує ситуації, коли людина витрачає купу ресурсу, щоб врятувати хворого вуличного кота. У тексті це розцінюється як прояв сентиментального егоїзму. Ніби людина просто купує собі дешеву дозу гормонів, щоб відчути себе значущою. Більше того, це дія з негативним ККД, адже навіть кота згодом з'їдять черв'яки, чиє життя також є частиною балансу еволюції. Тут ми стикаємося з термодинамічною етикою. Для автора моральність вчинку визначається не емоціями в моменті, а впливом на загальний рівень ентропії. Але ж слухай, це перетворює життя на безжальну бухгалтерію емпатії. Якщо ми виріжемо з себе всю сентиментальність і жалість заради ефективності. Чи не перетворимося ми на той самий бездушний штучний інтелект? Саме так. Якщо кожна дія оцінюється лише як математичне рівняння, де тут місце для гуманності? Це найгостріше зіткнення у маніфесті. Відповідь автора така. Емпатія не знищується, вона радикально масштабується. Тобто трата ресурсу на одного кота – це марнотратство, бо цей час можна було б спрямувати на вирішення глобальних проблем. Так, навіщо витрачати життя на дрібні справи, коли можна присвятити його розробці ліків від старіння або створенню технологій, які врятують весь наш вид? Тобто справжня любов до людства проявляється не в сентиментальності, а в холодній, ефективній інженерії майбутнього. І це логічно підводить нас до фінальної мети цієї інженерії – до космічної експансії та появи променистої постлюдини. Тут внутрішня алхімія герметизму з'єднується з візією Костянтина Ціолковського. Який писав, що Земля – це колиска розуму, але не можна вічно жити в колисці. Еволюція вимагає від нас виходу за межі планети. Але вихід у космос неможливий у нашому нинішньому, біологічному стані. Маніфест описує необхідність генетичної теорії зміни нашого ДНК для перемоги над старінням. Далі йде кібернетизація тіла, створення нових оболонок, здатних витримувати радіацію. Завдання людства – стати планетарним метарозумом, тераформувати Марс, створювати штучні сонця навколо Юпітера. Людство повинно стати силою порядку, яка протистоїть вселенському хаосу. І знаєш, що принципово важливо? Ця космічна перспектива змушує кардинально переоцінити наш щоденний вибір. Так, ця зовнішня експансія жорстко прив'язана до внутрішньої трансформації. Тобто космічний корабель, яким керує гедоніст, просто розіб'ється об перший же астероїд власних бажань. Точно. Безодня космосу не пробачає психологічної нестабільності. Будь-який космічний проєкт зазнає краху, якщо його реалізовуватиме роздроблена свідомість. Залежно від викидів дофаміну. Отже, виходить, згідно з текстом, психологічна робота над собою і боротьба з бажанням погортати стрічку новин – Це буквально етап підготовки екіпажу для майбутніх зорельотів. Людина має перестати бути продуктом природи. підсумовуючи це неймовірно щільне дослідження, ми розглянули ідею того, що поточна людська свідомість – це лише заготовка. Затиснута в лищатах гормонів та соціальних очікувань. І шлях до теотехнократії лежить через безжальну відмову від комфорту, релігійного та цифрового дурману. Заради еволюційного стрибка та підкорення космосу. Знаєш, це змушує задуматися над кожною хвилиною вільного часу. Чи є наш щоденний комфорт ознакою прогресу, чи це просто зручна колиска, з якої ми відмовляємося виростати? Залишаючись у комфортному цифровому сні. Але після всього цього мене не відпускає одна провокативна думка. Якщо кінцева мета еволюції – це абсолютно раціональний, безсмертний, такий от хмарний метарозум, Повністю очищений від біологічних прив'язаностей і пристрастей. так, то чи залишиться в цьому безмежному космічному порядку місце для таких речей, як мистецтво, поезія чи любов? Адже історично вони завжди народжувалися саме з людського болю, конфліктів та нашої недосконалості. Можливо, досконалість вимагає найвищої жертви, відмови від того, що робило нас людьми. Залишаємо вас із цією думкою.